Христос воскрес! Дійсно, така пасхальна подія має відбутися найближчим часом, я на то сподіваюся. Зараз почнуться переговори, вже проанонсовано цю подію між Українською православною церквою Київського патріархату та Українською автокефальною церквою про об'єднання. І мова, звичайно, йде про єдину українську помісну церкву, яка у разі об'єднання може стати однією з найбільших православних церков у світі. Ну, от такі події, зараз я це коментувати не буду, нехай лише Господь допомагає. Вас усіх світлим Христом Воскресінням і, до речі, Христос Воскрес, це привітання між тими людьми, які вважаються віруючими людьми, воно лунатиме до свята Вознесіння Господнє, яке у цьому 2015 році припадає на 21 травня. Так що вітайтеся саме так і буде нам щастя. Мову у цій студії ми поведемо свій розговор о декомунізації України. Ці закони вже назвали законами чистого четверга. В пакеті приймали ці закони. І сьогодні багато вже коментарів. Даже Світле Воскресіння Христове не відволікло політичних експертів і пересічних громадян від того, що ж відбудеться сьогодні в Україні. Із услышаного серед громадян, саме головне, от перший вивод, який деякі зробили. Я не буду сейчас говорить об адекватности этих высказываний или решений. Тем не менее, первое. Запретят 17 мгновений весны фильм. Да? А ничего, что в России уже вырезали некоторые эпизоды из этого фильма. Запретят название городов, переименование Ильичевска вот буквально на днях состоится и так далее, и тому подобное. И один из главных месседжей, таких вбросов информационных, это то, что ветераны, их остались единицы, особенно в наших городах, единицы тех, кто реально воевал в годы войны. Медали, боевые награды будут отменены, и их придется буквально выбросить на свалку. Вот это уже брехня, и поправки такие будут внесены и приняты. И вот так. Подмена понятий, двойные стандарты. Про це ми будемо говорити з істориком, з експертом, який дуже багато протягом кількох років точно говорив про декомунізацію України в тому числі. Олександр Музичко, гість нашої програми. Вітаю вас, Христос Воскрес, воістину Воскрес. Я зараз приведу одну цитату тієї людини, яка знаходиться безпосередньо в нашій студії. Вона свіжесенька. Якраз в той день, коли ми зустрічаємося тут у нашому ефірі. Журналісти, як би, натякають, що містам та селам мають бути повернені неодмінно старі російсько-імперські назви. Тобто повністю поширити досвід імперського творення в Одесі. Екатерина – в місті Леніна. Якщо так і буде, то це буде значити, що закон розчистив місце для Новоросії. А те, що це може бути, підтверджує переконання більшості творців закону, що все має вирішувати громада. І це в умовах пост, знак питання колоніального стану суспільства. Ось такі ігри у демократію можуть привести до дуже нехорошого. Я привів цю цитату не тому, що ця людина в нас в студії, а тому, що я з ним погоджуюся, особливо там, де йде мова про Новоросію. Олександре, скажіть, будь ласка, чому саме такий пост ви написали в соціальній мережі Facebook? І я дійсно погоджуюся, підписуюся у даному випадку під кожним словом. Ну, я писав і говорив не тільки про це, да, і про цю фразу. Ну, звичайно, це так, як один факт. Ну, якщо ви вже нагадали про те, що я говорив про декомунізацію, то, наприклад, я би порадив прочитати, це легко знайти за допомогою інтернету, мою статтю в газеті «День», така авторитетна газета, в 2006 році ще, тобто це давно, звичайно. Ну, це така найбільш яскрава стаття, велика, де я використав ідеї Безансона, французького вченого, там, чорної книги комунізму, то багато те, про що вже, про те, на той момент, ну, якби широка громадськість не знала, історики, звичайно, не знали. Тобто, я, треба сказати, що коли ці закони вийшли, ну, і коли проекти приймались, я уважно ознайомився із проектами, власне, з законами, це немаловажний факт, я кажу, тому що дійсно часто буває так, що в дискусіях люди, так мовити, не встигають прочитати закон і дискутують уже загалом. Тобто, що я хочу сказати, що, очевидно, ці закони, всі мають розуміти, вони є законами часів війни. Тобто, давайте відразу скажемо. І тому деякі моменти, вони відразу, я би сказав, мені, наприклад, нагадують, якби таку відповідь Росії. Тому що, от, наприклад, в законі про увічнення перемоги над нацизмом, тут я прямо
пункт, ну, прямо таки, який перегукується з тим, який закон Ярової і там інші, які в Росії приймалися. Тут в нашому законі написано недопущення фальсифікації історії Другої світової війни, у них написано Великої вітчизняної в Росії. І так далі. Тобто тут іде от такі от, тобто прямо є цитати, які, так скажемо, чітко показують, що мова йде про те, що от ми маємо захистити свій інформаційний простір, ми маємо боротися проти російських, власне, фальсифікацій. Тому... Тобто у цьому законі, давайте говорити зразу уточнення таке, є прояви контрпропаганди. Безумовно, безумовно. Тобто тут мова йде про, по-перше, пакет законів, тобто дійсно чотири закони. Їх не треба, і з одного боку це закони одного порядку і одної теми, але в них в кожному є свої нюанси, розумієте? Можна кожному з цих законів присвятити окрему передачу. Я, наприклад, нагадаю про те, що самим головним законом, я вважаю, про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні і заборони пропаганди і символів. Тобто саме цей закон породив то, що ви сказали, всякі чутки про скасування нагород, фільмів радянських, хоча про це ніхто не пише в цьому законі. Я хотів би відразу сказати, що це брехня. Потім закон про правовий статус шанування борців за незалежність України. Цей закон, в принципі, викликав найменше роздратування, там якихось полеміки, тому що дійсно, ну, це смішно, розумієте, коли в школі вже багато років розповідають про Центральну Раду, УНР, про УПА, а на рівні законодавчому тут існує величезна прогалина. Тобто тут просто нема про що говорити. Ну, не можемо ми не вшановувати людей, які боролися за незалежність. Розумієте, це просто смішно. Тоді яка легітимація нашої держави? Просто, ну, ніяка, ми на піску побудовані. Потім про увічнення перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, третій закон. Ну, це я так для, по порядку для себе розклав, хоча вони всі важливі, безумовно. І закон саме такий спеціальний, треба розуміти, але який якраз найбільш практичний є, тому що це закон про доступ до архівів репресованих органів. І цей закон в дискусіях займає місце переважно серед архівістів, тобто вузькоспеціалізованих істориків. Громадяни, так скажемо, не зовсім на цей закон, як на мене, звернули увагу, хоча він якраз торкається пошуку родичів, пошуку всяких сексотів і багато чого іншого. Тобто всі ці чотири закони. З іншого боку, це закон, про який ви зараз говорите, як додаток до закону про люстрацію. Ну, свої можна, рідні безумовно, безумовно. Всі ці закони, я хотів, до речі, про це казати, що їх треба розглядати, знову ж таки, не, по-перше, не відривати від контексту політичного, в якому вони з'явилися, тому що у нас війна, і ми маємо захистити свій інформаційний простір. Тобто все, що я казав, це не значить, що я не погоджуюсь з важливістю прийняття цих законів. Тобто, що дійсно контрпропаганда важлива. Просто деякі вирази, деякі моменти різкості і всього іншого, вони зумовлені абсолютно конкретно політичною ситуацією, в якій приймається закон. Тобто був би він би прийнятий, наприклад, в комусь 91-му році, 95-му, 2000-му, можливо, було б по-іншому, там якісь фрази і все. По-друге, дійсно, їх треба приймати в контексті люстрації, в контексті всіх цих дискусій про люстрацію. Ну і ще, що я хотів уже сказати, повертаючись до вашого питання. В кожному з цих законів, просто я не знаю, чи буде час у нас говорити, да? Є такі моменти, які, наприклад, у мене викликають, ну, знаєте, як у історика-професіонала, якісь такі моменти, ну, наприклад, а чому тут цього немає? А чому сказано так, а не так? Тобто, але я хотів би, що саме головне сказати. Справа в тому, що кожен закон, я все ж таки не є юристом, і я думаю, що і юристи зі мною погодяться. Його треба розглядати не тільки в правовій площині, особливо такі закони, а в якісь загальногуманітарні. Тобто ці закони, в чому вони важливі і з чим я абсолютно погоджуюсь, вони подають суспільству певний сигнал. Тобто вони подають якийсь орієнтир, що є, знаєте, що добре, що погано на такому дитячому рівні. Не всім людям, в принципі, навіть і потрібні ці закони, щоб в цьому розбиратися. Всі і так уже давно розуміють, що таке комунізм, як на мене, і результатів виборів вони, до речі, показали. Це, слава Богу, вперше комуністів нема в Верховній Раді. Хоча не тільки тому, що таке наше суспільство здорове, тому що не голосували окуповані райони, де якраз найбільше прихильники комуністичної ідеології. Про це треба пам'ятати. Ну,
Але оце саме головне. А в конкретно, так скажу, в таких моментах суто юридичних, звичайно, ці закони мають бути ще і праця над ними, і, якби так мовити, звичаєве право буде ці закони коригувати, змінювати і впроваджувати далі. Тобто ці закони, у нас законів приймалося дуже багато, ви знаєте, дуже різних, і про засудження Голодомору, про покарання за Голодомор. Ви бачили якісь конкретні результати? Ніяких. Тобто все буде залежати не від того, що тут, власне, написано, а від того, які будуть розроблені механізми і хто буде робити, і який буде політичний режим. Тому що, чесно кажучи, я не вірю, що якщо в Одесі, наприклад, в Харкові, збережеться така влада, яка вона є, вже не буду давати характеристики, ми всі розуміємо, про що йдеться, що ці закони будуть реалізовані. Я впевнений, що на місцевому навіть рівні, хоч є тут дуже грізні такі застереження, що за півроку все, тобто мало що зміниться, або знайдуть якісь шляхи, я впевнений, що все це, всьому цьому надати зміни. Тим більше, що знову ж таки, хоч я не юрист, але знаєте, фраза така, що закон – це дишло, да? Вона і тут працює, тому що тут є моменти такі, я не буду тут цитувати, хоча я все це уважно читав, які все рівно при уважному прочитанні породжують різні трактування. Ну, наприклад, дивіться, тут є в одному закону, ну, от, власне, в головному законі про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного режимів, да? Тут постійно є таке застереження, що значить, убираються, прибираються всі назви комуністичних, але не ті, які пов'язані з науковими досягненнями. Потім, саме головне, цікавий такий момент, да? Кажуть про те, що от у нас, наприклад, День перемоги 9 травня святкується, що тут теж є застереження, що не будуть торкатися пам'ятників, назв і все інше, пов'язане з вигнанням нацистських окупантів з території України. Але от в мене виникає таке логічне питання, а хто вигнав нацистських окупантів з території України? А День перемоги чого над чим було в ці роки? Тобто у багатьох виникає питання, що це, напевно, радянського режиму перемога над нацистським, а він тут сказаний, що він злочинний, тут сказано у всіх документах, що радянський режим був злочинним. Отже, коли ми визнаємо, що він злочинний, але з іншого боку кажемо, що має бути День перемоги надалі, 9 травня, то я не бачу тут логіки. Тобто 9 вже травня... Є, навіть не те, що логіки немає, є явні протиріччя. Да, ну, це протиріччя може комусь і не помітні, але, як на мене, коли ми говоримо День перемоги, логіка мовна навіть суто, лексична, вона має бути кого над ким. Тобто, є телефонний дзвінок, продовжуємо тому... нашу розмову. Добрий день. Алло. Да, здравствуйте. Алло. Да. А можна питання задам пану Олександру? Так, будь ласка. Чого ж не? Говорите. Христос воскрес. Воістину. Ще раз слухати вас, пан... Алло. Да, кажіть, будь ласка, кажіть. Я слухаю уважно. Ще раз слухати вас, пан Олександр, в прямому ефірі. Навзаєм. Я вас як переконував патріота, вченого. Дякую. Можливо більше виступати і публікувати в місцевій пресі, ви доступно роз'яснюєте. Я вас шаную, поважаю, це Іван Іванович. Хай вас Бог береже і дякую за цей ефір. Дякую, Іван Іванович. Це, напевно, Іван Іванович Ніточка, директор архіву. Дякую. До речі, що стосується архіву, така репліка, це вже таке в громадській думці є, що було б цікаво, аби відкрили, ну це трошки в бік теми, відкрити архіви часів Кучми Януковича. Там теж дуже багато. Безумовно, дивіться, далі другий момент, да? Коли ми говоримо про закон про доступ до архівів, наприклад, тут великі дискусії у архівістів суто викликав, наприклад, такий момент, що тут створюється, якщо ви читали, єдиний галузевий архів Українського інституту національної пам'яті. Багато архівістів, в тому числі моїх знайомих, добрих друзів, вони виступили проти цього в тому сенсі, що уявіть собі, з Одеси, наприклад, документи треба буде передавати в Київ. Це величезна маса документів, це тільки з Одеси, це сотні тисяч документів. Наприклад, з інших міст, з Харкова, обласних всяких районних центрів, це репресивні органи влади, це дуже багато органів, і, звичайно, за всі роки це маса документів, і вони будуть зосереджені тепер в одному Києві. А, наприклад, якщо дослідник провінційний, одеський, да, наприклад, хоче попрацювати історія репресивних органів влади в Одесі, да, йому треба буде сідати на поїзд, наприклад, Hyundai, платити 500-600 гривень, чи скільки він там зараз коштує, і їхати в Київ. Значить, ну, то навіть матеріальний момент є дуже такий прикрий для провінційних істориків. Тобто, як це все буде вирішуватися, яким чином все це буде, тому що все це буде вирішуватися, є велика проблема. Тобто, тому оцей закон про архівну галузь, попри те, що там є такі заяви, дуже правильні абсолютно, про відкритість,
про те, що всі ці органи репресивної влади мають стати прозорими, немає нікому заборонятися. Ну і плюс є ще проблема дуже давня, яку піднімали давно, чи не породиться якраз певну таку соціальну напругу, тому що будуть документи до 91-го року, там люди будуть дивитися, хто на кого доносив, хто що. Я, в принципі, вважаю, що це не зовсім правильні побоювання. Все ж таки, правда, як кажуть, вона зцілить завжди. Тобто ми не маємо боятися якогось розгоєння ран. Гірше, коли гніється, знаєте, йде всередину, і все це десь там залишається, і потім організм, так скажемо, загинається. Ну і, наприклад, закон про правовий статус шанування пам'яті борців. Тут, наприклад, мене викликає запитання, а чому тільки з 1917 року, по суті, відбувся? Абсолютно вірно. А от дивіться, СВУ, Союз визволення України, дуже цікава організація, виникла в 14-му році. А дивіться, Міхновський, УНП, Українська народна партія, це 1902 рік. Далі ще партія Франка, радикальна партія, це взагалі 1890-ті роки, вона казала про незалежність України. Юліан Бачинський, тобто багато, от, тому, як на мене, це якесь таке дуже обмеження, 17-м, тільки 17-90, хоча тут написано 20-те сторіччя в цілому, і тут, до речі, є такий пункт, що і інші організаційні структури або формування, які існували протягом 20-го сторіччя. У деяких, до речі, західноукраїнських істориків є застереження досить таки цікаве, чому тут немає дивізії Галичина серед цих формувань. Тож таке цікаве можна поліміцувати. Пане Олександре, є телефонний дзвінок, і продовжимо цю тему, яку ви зараз підняли, дуже цікаво, про Галичину, наприклад. Здравствуйте, ви в прямому ефірі. Алло. Да, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Ну, первое хочу сказать Александру, только не дивизия Галичина. Это при всем моем уважении ко всем, у меня дед был командиром партизанского отряда и награжден, и воевал, и как и бабушка, и дивизия Галичина, извините, это нонсенс, которая присягала фашистам. Но я хотела в связи с этим законом сказать такую вещь, что, по-моему, как главное, с любым законом, как в медицине, не навреди. И сейчас это своеобразный, на мой взгляд, какой-то подарок, презент Путину к 9 мая. Ну, вообще, вот такие законы, такие очень, которые трогают душу, надо готовить, надо объяснять, надо советоваться, а потом уже принимать. И у нас очень много примеров сейчас, связанных с коммунистами, к сожалению. Это не те коммунисты, как мы дедушка и бабушка были, которые в Донецке, в Луганске, в Одессе действуют против своей страны. Поэтому у нас достаточно своих фактов, которые можно проводить. Мы поняли ваш вопрос. По сути, спасибо огромное. Это, опять-таки, любимый аргумент. Не режьте по-живому, живы участники тех событий. Да, и тут уже... Мне в данном разе, я сегодня про це теж писал, повертаючись до початку вашего питання, що... А чому ж тоді так всі не бояться, не хочуть Новоросію скасовувати її символи, наприклад, лідерсовський бульвар, який присвячений людині, яка просто придушувала польське національне повстання. Тобто поставили пам'ятник Міцкевичу з одного боку, а з іншого боку лідерсу, розумієте? Це ж ви говорите про якусь таку українську толерантність у лапках. Ні, ну це не називається толерантність. Тобто, розумієте, от, у нас завжди це маніпулюють. Все ж таки, я розумію, це дуже дійсно, ви правильно сказали, такий поширений концепт, да, що не треба чіпати такі дражливі питання. Але ми постійно ці питання чуємо, коли мають прийматися якісь питання, так скажемо, ну, які порушують якісь усталені речі. Ну, наприклад, вводяться якісь закони, які обмежують русифікацію, спрямовані на розвиток української мови. Всі кажуть, не треба чіпати. Значить, виникає питання, а коли ж, власне, шановні, вже 20 з чимось років пройшло, ми бачимо купу українофобів, купу людей, які просто не хочуть взагалі, навіть не визнають факт існування української мови. Так само і тут. Пані, до речі, абсолютно правильно сказала, що ці закони породжені якраз в тому числі абсолютно деструктивною діяльністю комуністів зараз. Тобто вони виникли якраз в тому контексті, коли ми побачили, що комуністи ну ніяким чином не покаялись, розумієте, вони ведуть свою діяльність. Хоча, знову ж таки, одна з претензій в мене до цих законів, що вони засуджують режим, тобто конкретну практику, але чомусь уникають теорії засудження комунізму і націонал-соціалізму. Як на мене, практика виростає прямо з теорії.
Тому не засуджувати теорію не можна. От як каже Юрій Луценко, казав в коментарі, що не можна засуджувати будь-яку ідеологію, тому що це не демократично. Я перепрошую, ідеологія сатанізму, засуджувати її, це можна чи не можна, наприклад, да? Це не демократично. Значить, давайте все ж таки і скажемо чітко, і це, до речі, буде сприяти, якщо ми засудимо ідеологію комунізму, значить, це буде сприяти подоланню оцих от сучасних комуністів, які, ну, фактично, п'ятою колоною в Україні. Потім ще дуже цікавий такий момент. Тут згадано постійно, наголошується на націонал-соціалізмі і комунізмі. Да? А от, наприклад, мені як одеситу цікаве питання, а румунський окупаційний режим, наприклад, 41-44 років, це що таке? Ну, наприклад, да? Далі, режим Муссоліні, фашистський, якраз це є фашисти. Хорватія. Ну так, да, ні, ну то вже менш, так ну, скажемо, менш актуально. Да. Але, так. Але от дуже цікаве таке питання. Тут не згадано жодним словом. Зато тут згадано про те, що заборонений чомусь герб оцієї Албанії, Югославії, уже післявоєнної. Там, як на мене, це взагалі для нас це не актуально. Спробуйте знайти зараз людину, яка знає, як виглядав прапор Чехословаччини Соціалістичної Республіки, чи якоїсь іншої тут, той же Албанії, розумієте? Ну, а от про Румунію не згадано. Да? Тобто, от такі от моменти. Але одна з самих головних, ну, не претензія до цих законів, тому що ці закони цьому не присвячені. От, власне, знову ж таки, повертаюся до тої фрази, яку ви сказали. У нас є досвід Одеси. Дивіться, в 90-ті роки Одеса фактично перше місто, яке провело декомунізацію. Причому не чекаючи законів, все. Всі українці чекали, що ну що зараз буде? Зараз будуть вулиці там Івана Луценка, наприклад, українського діяча, про яких я писав, не знаю, Сергія Шелухіна, дуже видатний, Михайла Комарова. Що ми отримали? Ми отримали дуже дивне. У нас радянські дійсно скасовані назви і пам'ятник, хоча не всі далеко, не послідовно. Але повернуті так звані історичні назви. Це дуже таке дивне утворення, як на мене, історична назва. Тому що історична назва і пам'ятник – це все. От все, що є в природі – це історія, розумієте? Але було зроблено дуже вибірково. Історичними були проголошені назви російсько-імперського періоду. І що ми отримали? Ми отримали купу вулиць, назв, дошок, пам'ятників. Ну, от, наприклад, Інститут сухопутних військ, який тут недавно, там, я не знаю, як він зараз називається. Військова там академія. Стоїть пам'ятник князю російсько-імперському. Тобто наші солдати вже давним-давно виховуються на, там, присягу приймають, наскільки я знаю, перед бюстом родичів Миколи. Я скажу найбільше, це було при міністру оборони Кузьмуку і грав гімн України. Треба було бачити очі всіх людей, які не розуміли відновлена цю там, відновлена нонсенсу. Олександрівська колона, поставлений пам'ятник Суворову, який мало має відношення до історії Одеси, якщо чесно, біля Молодої гвардії, і район називається Суворівський. І коли я і Вітровичу задавав ці запитання іншим, я кажу, а чому національним рухом за визволення України, по-перше, вважається тільки 17-91 рік? І ми постійно про це. Я розумію, що це актуально в суспільстві. Але от у нас якраз головна зараз проблема – це Новоросія. Це концепт цей Новоросії, його подолання. Тому що наші вороги України, вони дуже добре навчилися маніпулювати, розумієте? Вони, як кажуть, їх гониш в вікно, а вони йдуть в двері і навпаки. Тобто вони знаходяться лазійки. Тому в мене якраз і виникає таке побоювання. І зараз, от, наприклад, Дніпропетровський вже проводяться опитування. І не думайте, що пропозиція Єкатеринослав займає останні місця. Останні місця якраз займає Січеслав. Тобто українська назва, казацька, яку пропонували вже ще в роки Української національної революції в 17-20 роках. Той же Єварницький Дмитро, знаменитий історик і громадський діяч. Так от, розумієте, і чи не буде зараз дійсно такий момент, що, ну, наприклад, місто Камінтернова, да, ну, там, чи як воно, селище міського типу, да, буде названо, наприклад, Антонова-Кодінцеве. Там якісь інші, ну, от, наприклад, Зелічівськом, там ситуація така, що, а на що його перейменовувати? Повертати стару назву? Ні, тому що воно виникло коли, власне, це місце, що там розташовувалося. Ну, в принципі, наші проросійські, імперські, такі краєзнавці, не буду вже вказувати пальцем, але один з них навіть є почесним громадянином міста, вони щось вигадують. Знаєте, як вони вигадують? Вони дивляться на карту якусь там, тут стояло у поміщика якийсь там маєток, да? А давай, отак от вулицю Юрія Липи Івана скасували і дали якогось Пішеніна, який
що млин там якийсь у нього був, розумієте, знайду біля Лічівська. Мукомольний. Тож якийсь млин початку 19-го століття і назвуть імені Петра Іванова якогось там Сергійовича, розумієте? І от і все. Тобто, а я вважаю, попри те, що я історик, що не треба бути рабом історії. По-перше, у нас є сучасна історія, да? Тобто є також таке поняття, дещо парадоксальне. Тобто ми маємо називати на честь наших якихось проукраїнських, українських діячів, навіть міжнародних діячів, які, наприклад, прославили свою підтримку України. Ну, наприклад, теж такий цікавий варіант. До речі, тут є приклад Львова. Я пам'ятаю початок 90-х, коли там з'явилися вулиці Джорджа Вашингтона, Джохара Дудаєва, теж саме. І Джохара Дудаєва. Да? Це все було і мало хто, ну, окрім росіян, звичайно, протестував проти цього. Тобто львів'яни, ті ж самі львів'яни не вийшли на демонстрацію, не сказали, а чому якомусь там чеченцю Дудаєва назву вулиці. Вони продемонстрували якраз. До речі, гарна ідея, зараз буде телефонний дзвінок, щось назвати на зразок, там, не знаю, бульвару Хіларі Клінтон. В неї дуже яскрава російська риторика. Тому в мене і виникло таке питання, тому що в цьому законі, до речі, це не прописано. Написано, що от і в коментарях, які давали представники Інституту національної пам'яті і інших, посилували, як вирішить громада. Але в постколоніальному суспільстві, ви розумієте, це часто як дати дитині вибухівку, розумієте, пограйся. Тобто люди дуже часто ще не знають... Це про мавпу з гранату, щось приблизно так. Ну, я м'якіше сказав, вони не знають свої історії, у них абсолютно збочене розуміння історії, ну, наприклад, своїх же українських національних діячів, вони вважають зрадниками. Ну, це такий образ російсько-імперський, радянський, який так і зали. Ведеться дуже активна російська пропаганда українофобська. Тобто, поки це не зміниться, як на мене, давати такий момент, тобто, ну, на сході і на півдні, Західна Україна там уже і так без цих законів все давно помінялися, розумієте? А от на сході, на півдні, як це все буде реалізовуватися і чи не буде якихось дійсно в даному разі навіть не тих перекосів, про яких бояться і всі говорять там про 17 миттєвостей весни. Я як українець, як патріот, я боюсь за інші перекоси і маніпуляції дуже. І дуже, причому, вправні і на перший погляд навіть, знаєте, неочікувані. Телефонний дзвінок. Дуже вам дякую, що ви зачекали. Доброго дня. Добрий день. Христос воскрес. Воистину. Вы знаете, я вот слушаю историков вроде как в темной степени. И хочу такую, во-первых, в любую страну мира приезжаешь. Колониальная у них история, постколониальная. Никто ничего не отрицает, никто памятников не рушит. И показывают тебе, вот памятник, когда здесь была такая-то власть, вот памятник, когда такая-то власть. И это называется культурное наследие. Да, во всем мире. Это первое. То же самое, да, у нас была общая часть истории, особенно у города Одессы и всего юга Украины, в составе Российской империи. Ну и что? Да, это наша история. Да, Советский Союз был, мы были частью Союза. Это наша история, это данность. Ее отрицать глупо и как бы неправильно. А теперь я вам хочу, как историку, рассказать такую простую вещь. Давайте вопрос, у нас время эфира уже заканчивается. Вопрос, четкий вопрос. Посмотрите, сколько было сделано, да, за годы советской власти, и что сделано за 23 года незалежности. Наш судоремонтный завод, пойдите посмотрите по Приморской, что с нашим портом. В каком состоянии памятники? Ну, це ви говорите про ту... Я зрозумів. Зрозумів. Дуже... Да, ви говорите про ті часи незалежної України. Все, вимикайте, будь ласка. Дякую за запитання. Ну, я, по-перше, хотів би закликати пана, якщо вони ж говорять про толерантність, не пересмикувати якось так українську мову, тому що, якщо ви говорите російською, значить, скажіть «незалежності», але не смикати оце традиційно там «незалежності», коли викручую з явним підтекстом, тому що я, як кажуть, намагаюся не пересмикувати, то і ви не пересмикуйте. А по-друге, ну, знаєте, як Ленін колись сказав, там, по-моєму, що дайте селянам три трактора, і вони стануть радянськими людьми. Тобто не треба валовий продукт, так скажемо, перекладати на гуманітарні проблеми. Це все ж таки речі різного порядку, і оця ідея про те, що давайте дивитися тільки на економіку, а не... І розумієте, ми зараз, Україна, знаходиться в одній точці
Ви говорите про СРСР, який існував 70 років. Давайте міряти співмірні речі. Тобто, або може ми знаходимося зараз, хто знає, на початку нашого такого шляху, і через років 50 ваші діти скажуть, дивіться, ми живемо в країні, яка там не менша за розвитком, ніж, наприклад, Чехословаччина, Польща. Чому не дивитися оптимістично, зрештою? Я б закликав всіх до оптимізму. І ці закони будуть сприяти. І, до речі, якщо ми вже говоримо про сучасне свято, да, тобто, то давайте все ж таки згадаємо, чим був комуністичний режим стосовно релігії. Тут, до речі, жодного слова майже про це не сказано, це дивно мені. Це був антирелігійний режим, антиморальний режим. І тому, якщо хтось хоче залишити пам'ятники, пов'язані, наприклад, з Затонським, у нас велика вулиця є в Одесі, то, шановні, а ви тоді, як кажуть, або хрест одягніть, або там, зрозуміло, що... Тому або ви ходіть в церкву на Пасху, да? Або ви вже виступаєте за встановити Затонським. Пане Олександре, дуже вам дякую. Як завжди, в фіналі нашої програми, я завжди говорю, що нам з Олександром Музичко часу не вистачає. І ще є телефонні дзвінки. Це така тема. Тема, ми будемо продовжувати цю тему. Ми намагалися бути з вами, і я намагався бути аналітичним. Тобто, тому що тут були деякі претензії. Згоден. Я якраз з ними не згоден, тому що явно вони полемізували з кимось іншим. Дуже вам дякую. Через мою голову. Дуже вам дякую. І згадайте, що незалежною Україною керували якраз ті самі комуністи, які одягли шаровари. Ну, скажу це отак. І Кучма, і Кравчук, ну, довго говорити, ви все самі знаєте. Дуже вам дякую, що були з нами. До зустрічі в наступному ефірі. Дякую. Через кілька хвилин знову повертаємось до нашої студії. Дякую вам.